дивилась моє нове перетворення. Це було цікаво для мене побачити себе з нової сторони і дуже мені сподобалося. Як ви взагалі себе сьогодні відчували протягом цього дня? Комфортно. Знаєте, було таке відчуття свободи. Ніхто над тобою не стоїть, ніхто нічого не рекомендує, як зробити. Ти просто не живеш, можна сказати. Робиш все так, як душі заманеться. На вашу думку, чому важливо такі проєкти проводити? Я думаю, це важливо, особливо для людей, інвалідів, з обмеженими можливостями, тому що це сповнює наше життя в якоїсь... А ви там підмінили? Так. Це сповнює наше життя... Ну, чим? Чим, в принципі? Ви взагалі повсякденно... Ми стаємо важливими для оточуючих, і це дуже приємно. А чим ви загалом займаєтеся у вільний час? Як ви навчаєтеся? Що ви робите? Як ви проводите свій час? Я? Вільний час... Знаєте, вільного часу дуже мало, особливо зараз, коли почалася школа, потрібно навчатися. Проте вільний час я зазвичай відпочиваю. Гуляю з друзями, спілкуюся, сижу у соціальних мережах. Ну, більше так, нічого. А ви в школу ходите? Чи якось по індивідуальному графіку займатися? Ні, я ходжу в школу, ходжу у 8 клас. Зараз відмінниця, думаю, так буде і надалі. Які плани? Після школи, я думаю, піти в юридичний університет. Думаю, бути або юристом, або адвокатом. Вам це цікаво, так? Так.